Сьогодні під ранок черговий поліції отримав повідомлення про сварку у спецінтернаті на Ужгородщині. Як повідомили у поліції, сварка закінчилася вбивством. Як з'ясували слідчі, 41-річний пацієнт інтернату під час сварки вихопив ніж і вдарив ним у шию свого 29-річного опонента. Від отриманої рани потерпілий загинув. Нападника було затримано і поміщено у спеціальну палату під цілодобову охорону. Наразі слідчі встановлюють усі обставини вбивства і перевіряють, яким чином пацієнта спецінтернату опинився ніж.